салати з майонезом, ковбаси та м'ясо. Усе на новорічну ніч, а після – біль у шлунку та погане самопочуття. Як уникнути переїдання на свята? Запитаємо наших народних експертів. А чому не переїдати? Та чи ні? Новий рік же ж. Не класть на стол їду. Готовить немного і саме вкусненьке. Я думаю, цьогорічний секрет просто або не їсти, або не святкувати. Ні, можливо, просто стримувати себе. Це не так легко, але це можливо. Це, мабуть, знаєте, така звичка сучасного часу навчитись харчуватись правильно, вірно. Тільки зашивати рота, другого немає рецепту. Як не передати, то треба творчо підходити, так? То не потребляти, да, а навпроти від себе щось віддавати. То може якісь конкурси придумати, якщо багато людей, чи співати, да, якось цікаво поздравляти один одного. Це, да, не переїдати. Це погана звичка – їсти, наїдатися, щоб живіт болів. Краще отак спокійно, тим паче війна. І овочі вживати, і фрукти, і менше алкоголю, і все буде добре. Це точно до мене. Я переїдаю кожен день, те, що за новорічним столом, то я 100% буду переїдати. Головне – тримати таку думку. Ну, я ж жінка, я повинна бути такою чарівною, тому, значить, я собі дозволю трішки, всього потрошечку, небагато. Отакий секрет, бо я хочу виглядати чарівно. Треба думати про своє здоров'я наперед і думати про свою зовнішність. І, я думаю, все вдасться. Ну, звісно ж, підготувати стіл з корисних продуктів. Мало делікатесів, обично посидимо всі вместе з сім'єю. Овочі, гарний настрій. І гарні побажання родині і нашій країні, щоб була перемога. Все. А те, що на столі, це взагалі солодощами, все важливо зараз. І ще хочеться сказати, прості наші українські страви, ті, що ростуть на нашій землі, можна приготувати, буде дуже смачно і корисно. Та й все більш зелені і, саме головне, хороший настрій, віра в перемогу і в Україну.